Дмитро Павличко Пригоди кота мартина. Кіт Мартин мишей не їсть, а за рибою аж плаче. За одну щупачу кість плем'я дав би він мишаче. Він учився риб ловить, входив довго в ту науку і в одну прекрасну мить. Витягнув із річки щуку, зняв рибину із гачка і зачув їсти во свіже, та від щастя гопачка як не вдарить, як не вріже, не жаліє за каблук, ходить в оберт вихилясом. Щука вигнулась, як лук, та й у воду мах тим часом. Кіт очима тільки луп поламав зі злості вудку, потім, бідний риболюб мало не помер зі смутку, він з того тяжкого дня перестав ходить до річки. Але голод не рідня, хоч бери і їж по річки, Хоч берися до мухви, що дратує мисль котячу. Хоч бери й мишей лови. І суцільно змінюй вдачу. Кіт, Мартин, естет, на миш навіть глянути не в силі. Ластівка, горобчик, стриж, це його потрави милі. Та попробуйте зловіть крилечка прудкі, шалені, Що співають, піть, підіть так високо на антені. Кіт Мартин купив сачок. Бігав надовкруг рокити, Він хотів ластівочок, наче мотилів ловити. Все даремно. Тут кота інша думка осінила, крила до свого хвоста шнуром прив'язати крила. Довго пір'я він збирав, гусяче та лебедине, дивні крила майстрував, мріяв. Як то він полине, як ловитиме пташат, як життя оберне в свято. Нуй котяра, ну й пірат, сам себе хвалив завзято. Час настав, і ось на дах кіт Мартин зійшов зухвало. Прив'язавсь до крил і ах! Смілості забракувало, скочити з будинку вниз, а синиці з горобцями, посідавши на карниз, реготали донестями, і сміялись ластівки, і чижі, і стрижі сміялись, аж хапались за боки, та за животи хапались. Без мишей не проживеш, думав кіт Мартин суворо. Що? Гидкі вони? А вже ж? та без їдла згинеш скоро. Що робити, де піти, як боротися з бідою? Ласі до мишви коти, а він бридиться мишвою. Всіх про все він розпитав, обійшов місця знайомі, врешті на роботу став у центральнім гастрономі. Не втікати ж з міста в ліс, якось тут потрібно жити. Кіт пішов на компроміс і найнявсь миша й ловити. Не подумайте, що він записався в мишоїди. Готувати магазин мав йому за труд обіди. Склали договір такий кіт, лови щодня дві миші, а зате і їж, і пий, і проспися в теплій ніші. Не життя, а благодать. Вже далеко тут завдаток. Але як же вполювать неприємних тих мишаток? Чи нанести капканів, хитрих пасток на полиці, чи немов на кабанів йти й стріляти із рушниці? Чи мов рибу гнати в сак, чи ласо метати звинні, чи ловити просто так, лапою, бабах по спині? Ні. Не зможе кіт Мартин, мов коти брутальній хижі, полювати, краще згин, ніж торкнутися до миші. Він дістав собі ціпок, добру палицю пастушу, і від нірки, ні на крок, жде, чекає в одну душу. Він хвостом обгородив мишачу нору дбайливо. Буде ловля всім нас див, скоро має статись диво. Миша з нірки в нірку шасть, наче вітер на толоці. Кіт, як палицею дасть, по хвості з усеї моці. Ах, мій хвостику, це ти. Кіт аж плакав з болю й муки. Не досягнуто мети та досягнуто науки. Якось кіт Мартин вночі на даху сидів. І мріяв, Мов рисунок на парчі, золотом світився Київ. Зоря хотіла вись, але місяць був так близько, що до нього дотягтись міг би лапою котисько. Білий місяць із вишин пахнув, як буката сиру. А до сиру кіт Мартин завжди мав охоту щиру. Він стрибнув з розгону раз повен пристрасного жару, як паркан чи перелас, перескочив темну хмару. Став на місяці привіт, сир під ним і сир навколо. Їв його голодний кіт, їв, аж у боках кололо. Потім сон його зморив, кіт заснув. Немов на лаві, в сні мурликав, вговорив, до котят слова ласкаві. Втім, збудився, що це? Тху, вже під ним не сир, а бляха. Він збудився на даху, Впав із неба бідолаха. Березневої пори, як дерева чорні й голі. Кіт Мартин любив двори оглядати на Подолі. Закавулочки малі, давні домики й садиби. Гарно там, як на селі, а ще й чути запах риби. В надвечірній тихий час біля житнього базару рибку він збирав не раз, наче срібло з тротуару. А коли вже неба дзвін осявали ясні зорі. Ах, любив співати він на даху в котячім хорі. Ось і нині кіт прийшов поспівати з товаришами. Привітався. Але Гов, що це трапилося з вами? Друзі, в смутку та в журбі. Диригент помер, небоже, і не снилося тобі, що таке случитись може. Плачуть, тенори й баси. «Баритони та сопрано, хто з'єднає голоси так майстерно і старанно? Заспокойтеся, коти, не візьму я з вас ні цента, але можу помогти. Буду вам за диригента. Так промовив кіт Мартин і подумав «Баламоте, як це ні вгород, ні в тин, хочеш диригентом бути? Та який же ти артист, як не вмієш нот читати? Ти брехун, авантюрист, бий тебе, котяча мати. Ну, ставайте, він почав, щось наспівувати соло. Все забути жодних справ, тісно збитися впівколо. А тепер няв-няв, няв-няв. Він подав потрібну ноту, лапки догори підняв. Бідний аж блищить від поту. Діяв кіт у той момент до найменшої деталі, як покійний диригент, мавпував. Що ж буде далі? Далі все пішло на п'ять. Кіт забув про сумнів, сором, може й дурень керувать добре вишколеним хором. Ой, який чудовий спів. Піднімався аж до неба. Кіт Мартин стогнав, сопів, помагав усім де треба. Втім, надбігли слухачі. Люди із того ж будинку з криками Нема вночі, відкотів нам супочинку. Хтось на крівлю вже спішить. Виліз, бийте, репетує, Та не того, хто нявчить, а того, хто диригує. Тут попався наш артист в мент найвищої рулади, хтось піймав його за хвіст і ну лупити без пощади. Кіт завмер, як не живий, був здивований до краю. Отакої бий не бий, я своєї доспіваю. А це ти збираєш тут Вечорниці супостати? Ти, хормейстер, свій дебют будеш довго пам'ятати? Тряпаючи, ніби рись, кіт наш вирвався на волю. Вік живи і вік учись, думав, стогнучи від болю. Нащо я ходив туди, на котячі співи з дуру? Нащо вклав такі труди в ту свою диригентуру? Кіт Мартин мав довгий хвіст, і пишався цим немало. Кіт Мартин був урбаніст та любив сметану й сало. Мрійник ледар, котик зух, помисли плекав незвичні. От, якби корів пастух, вигнав на дахи столичні. Жив би тут Мартин спанько тут була б його домівка. І стояло б молоко в ринвах, наче та дощівка. Мрії дивні, запашні, та не будеш ними ситий. Треба йти в село мені, там, напевно, легше жити. Кіт подумав і за мить був на київськім вокзалі, Шасть і вже в купе сидить, Існує думки зухвалі. Потяг рушив. Ну, й дива, кіт не бачив ще такого. І будинки, і дерева, все кудись іде від нього. На полицю кіт заліз там приємно, м'яко, сухо, і заснув під стук коліс. Втім, беруть його за вухо. Це з'явився провідник. Де квиток? Квитка не маю. Як же ти сюди проник, неотесаний гультяю. Кіт мовчить, а той на зло причепився, як оскома. Ти куди? Це я в село, а, в село, так ти вже дома. І ж бурляє він кота крізь вікно посеред поля, просто в золоті жита, в тихе, степове роздолля. Кіт не вдарився, та лиш трохи походив у житі. Перед ним з'явилась миш, мабуть, що найбільша в світі, кіт Мартин знепритомнів, від огиди і від жаху він пролежав кілька днів біля степового шляху. Вставши, кіт побрів туди, де почув співали півні, до села слободи. йшов, як люди йдуть. Мандрівні. Він здаля оздрів село. Стайні, трактори, солому. Ну, а що там з ним було, ми розкажемо по тому. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок, натискайте на дзвіночок і до зустрічі!